Річниця саміту у нормандському форматі. Саме цього дня, рік тому, Володимир Зеленський як президент зустрічався у Парижі з Путіним, Меркель та Макроном. Говорили про врегулювання конфлікту на Донбасі, тоді ж вирішили діяти виключно у рамках мінських домовленостей. У тристоронній контактній групі сьогодні підбили підсумки року, зазначають, що ситуація в Україні стабілізувалася та відбулося кілька обмінів полоненими. Як на мене, Мінськ є і залишається форматом без альтернативи для наступних і майбутніх добрих результатів. І Нормандська четвірка, Франція, особливо Німеччина, стоять пліч-опліч з Україною в боротьбі, щоб подолати цей конфлікт. Залишається ще багато роботи, яку треба зробити як на рівні президентів і голів урядів, так і на рівні радників, які працюють у дипломатичному форматі. Франція зберігає довіру до цього переговорного майданчика.